by mi zabełtać błękit w głowie. To będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał. Zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę. Летит нахуй. Ой, бля. Ну тут не вылезли 100%. Диви. Трасу. О, кусок траси немає. Вальнули. Це що, бетер, да? Ти бачиш, вони коло на КамАЗі в'їбали. Ну, знаєш, чимось. А ти що, диви? Диви, яка отдача була, що... Один цей, бля, бай халупа не є. Ковши з собою взяли.